Зі мною твердіє, каже приваблива жінка з рекламного банеру, на якому рекламують бетон. На іншому дівчина, прикриваючи оголені груди, запевняє, що міні – це не завжди погано. Вона рекламує суші. Головний герой в цих рекламах – не суші та не бетон, а оголене жіноче тіло. Ним привертають увагу та продають абсолютно все. З чого знародилось явище сексуальної об'єктивації жінок в рекламі, чому його досі використовують та яка ситуація в Україні? Розбиралась наша Ксенія Симоненко. Маша Сейф – відома казахська блогерка та феміністка. Її блог про жіночий шлях в чоловічому світі. Вона зачіпає безліч тем, що стосуються сексизму та гендерної нерівності. Блогерка пояснює, чому і з чого народилась сексуальна об'єктивація жінок. Ізначально статус жінки був сексуалізований. Ізначально у жінки не була постійним учасником общественних процесів. Вона була роль, которую она выполняла, роль там условно секс-услуги по дому, да, бытовые какие-то услуги, муза, эстетические услуги, да, но это не полноценный комплексный человек, это то, что она дает там мужчина, который может ее куда-то дальше продвинуть в общество. Марія працює маркетологом, тому з сексуальною об'єктивацією в рекламі знайома не з чуток. На баннере продавали воду, есть бутылка воды, берут женщину, оголяют ей грудь, поливают воду на грудь, здесь капли, все это ротики, о, посмотрите, да, потому что она вожделение вызывает, она вызывает вот это увлечение, вызывает вот эти примитивные чувства, соответственно, люди такие запоминают, что это та самая вода. Обурюється сексуалізованою рекламою і дніпровська фемактивістка Лариса. Вона веде блог, у якому розповідає про фемінізм в Україні. Висвітлювала й проблему сексуальної об'єктивації жінок під час рекламного провалу «П'яної вишні». У свій час заклад створив постер оголеної жінки з лозунгом «І вона не відмовить, і він не відступить». Це спровокувало гучні протести серед українських жінок. То щодо сексуальної об'єктивації в рекламі Лариса має чітку думку. Деякі маркетологи досі вважають, що сексуальна об'єктивація передає. Вони вважають свою цільову аудиторію дурнями, що побіжать купувати їх товар, побачивши голе жіноче тіло, незалежно від того, що це – суші або цемент. Якщо сексуальної об'єктивації не буде, але вона все одно буде залишатися в рекламі, то вона все одно буде впливатиме на сприйняття жінок в суспільстві. В Україні про це подумали. Вже не один рік існує закон, який забороняє сексуалізовані реклами. Особи, що здійснюють рекламну діяльність, вони зобов'язані не зазначати якісь гендерно нерівних повідомлень, гендерно нерівної інформації, не можуть робити посилання на те, що є якісь там сексуальні потяги до якихось частей тіла, іншими словами. Цей закон хоче якимось чином прибрати дискримінацію стосовно от стереотипів, що існують стосовно відносин чоловік та жінка. Проте глобальну ситуацію закон не виправив, вважає пані Лариса. Після внесення зміни до закону про рекламу щодо протидії дискримінації за ознакою статі, кількість реклами з сексуальною об'єктивацією зменшилась, але її наявність досі залишається проблемою в Україні. Я вважаю, що кожен, хто дивиться на круги, стикається з цим, але комусь нормально на це дивитись, а комусь ні. Адвокат каже, закон є, проте він далекий від ідеалу. Як на мене, щодо цього закону, як адвоката, да, я вважаю, що він дуже не дуже, тому що ну, він дуже з розпливчатими поняттями. Тут немає чітких пояснень, що можна, що не можна. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».